вітання всім, хто зараз з нами. 6 років минає Революції Гідності. Які зміни вона принесла, говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною гості студії, учасники Революції Гідності Богдан Кіндій та Петро Жовтовський. Вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня, добрий вечір. 18 лютого, 6 років тому, 10-тисячна колона українців рушила до будинку Верховної Ради вимагати покарання винних у побитті євромайданівців. Тоді силовики Беркуту закидали їх гранатами та стріляли у них з рушниць. Хроніку подій дослідили наші київські колеги. Давайте подивимося відеоматеріал, потім повернемося. Лютого 2014-го, середмістя Києва. Близько 9-ї ранку колона майданівців рушає в урядовий квартал. Цей хід назвали «мирний наступ». Так, протестувальники хотіли підтримати голосування Верховної Ради за повернення до Конституції 2004-го, яка б збалансувала президентські та парламентські повноваження. Кілька тисяч людей йдуть тоді ще частиною вулиці Інститутської, алеєю Небесної Сотні. Її назвуть пізніше. За годину починаються сутички з силовиками, які блокують шлях до Верховної Ради. Спецпризначенці застосовують проти майданівців світлошумові гранати, сльозогінний газ, гумові кулі. Ті у відповідь кидають бруківку та петарди. Потім у Маріїнському парку до військових внутрішніх сил приєднуються і антимайданівці. У столичному будинку офіцерів майданівці облаштовують медпункт. Майже в той же час в наступ переходять беркутівці, стріляють по людях та добувають кійками. По тому в Міністерстві внутрішніх справ повідомляють про вогнепальні поранення загалом у 37 правоохоронців. Медслужба Майдану в своєю чергу говорить про сотні травмованих протестувальників. Силовики починають штурм Майдану, палять барикади зі сцени, людей закликають тримати оборону. І ті стоять на охопленні вогнем вогні вулиці. Майдану опівночі повідомляють про 5000 травмованих, ще близько 5 десятків протестувальників затримано. У ніч проти 19 лютого починає горіти і будинок профспілок, де був штаб національного спротиву. У трапезні Михайлівського собору облаштовують резервний госпіталь. Там надають допомогу травмованим, а ще там тіла загиблих. Зранку на березі Дніпра знаходять тіло одного з учасників Євромайдану. А трохи згодом, близько 6 ранку, вбивають кореспондента газети «Вєсті» В'ячеслава Веремія. Тоді ж у департаменті охорони здоров'я Київської міської адміністрації повідомляють, 18 лютого до лікарень звернувся 351 учасник масових заворушень. Госпіталізовано майже 250, а в бюро судово-медичної експертизи доставили тіла 25 людей. Тодішній голова Служби безпеки України Олександр Якименко 19 лютого повідомив, вони готові почати антитерористичну операцію, щоб зачистити площу. Об 11 вечора Арсеній Яценюк повідомляє, штурму Майдану не буде. За результати зустрічі трьох лідерів опозиції та адміністрації президента оголошено перемир'я. Перемир'я, якого по суті і не було, завершується близько 8 ранку. Тоді під прикриттям беркутівців з боку Інститутської на протестувальників починають летіти пляшки із запалювальною сумішю. Майданівці укріплюють одну з барикад та у відповідь кидають коктейлі Молотова, фаєри і бруківку. Силовики відступають зі сцени. На Майдані кличуть лікарів та швидку, бо на Інститутській багато поранених. Далі без коментарів. Вбиті лежать просто на вулиці. Одразу кілька ЗМІ зафільмовують, як прицільний вогонь по майданівцям ведуть силовики у чорному з жовтими стрічками на рукавах. Янукович зустрічається з міністрами закордонних справ різних країн. У парламенті збираються нардепи, а керівник штабу національного спротиву повідомляє про загибель щонайменше 6 десятків протестувальників. І опів на 11-ту вечора у Верховній Раді парламентарі своєю постановою засуджують застосування насильства, що призвело до загибелі громадян України. Янукович просить перерву. Наступного дня Верховна Рада ухвалює закон про відновлення дії окремих положень Конституції України 2004-го, тієї, заради якої 18 лютого люди і вийшли на мирний наступ. Силовики та спецтехніка залишають урядовий квартал. А на Майдані прощаються із загиблими, з тими, кого згодом назвали Небесною Сотнею. Пане Богдане, насамперед хочу звернутися до вас. Коли розпочався ваш Майдан? Що це був за період?
Мій Майдан почався, сказати, також з перших днів, але такої участі фізичної я не приймав, мається на увазі, не їздив у Київ, не приймав одразу участі в Майдані, активної такої фізичної участі. Помогли, чи могли спочатку. Потім, вже коли оце 18-го почали народ стріляти, вбивати тітушки антимайданівці, Беркутня, внутрішні, так сказати, ці війська, силовики. Тоді вже терпець обривався, рюкзачок на плечі з курточкою. Тут в Тернополі сів автобус, по дорозі познайомився з хлопцями і на Київ. Петро, ви були учасником подій безпосередньо на Майдані київському? Так. Я, на жаль, не з самого початку приєднався, якщо почався Євромайдан, але розділяв ці всі, скажімо так, погляди, багато ж точно, що нам не рухатися СССР 2.0. Ось, а коли побили студентів, це, ну, всередині щось обірвалось, і люта ненависть до цієї несправедливості, яка відбувалася в країні. І 22 січня я поїхав, і саме під ранок, коли відбулася друга смерть, то я ще приїхав, подивився там, ну, і зразу таке відчуття абсолютної безпеки, відчуття, що ти робиш щось важливе. І велика дяка і пошана тим, хто тримав барикади наші на місцях в кожному обласному центрі, бо так би Київ без підкріплення, або коли на місцях би не тримали, ми б не вистояли. Безпосередньо приїхав 22 січня на День Злуки і отримав перші бойові хрещення, то ми їх то вони нас гонили до Європейської площі, але все ж таки тричі з запалом в серцях ми якби звільняли вулицю Грушевського. І відтоді зрозумів, що немає мені сенсу їхати додому, поки в нас не буде абсолютної перемоги над цим злом, або вже додому привезуть, якби, як то кажуть, або зі щитом, або на щиті. Ну, іншого варіанту, як я тоді не бачив. Якби. І змінило абсолютно все. Зараз загострення відчуття справедливості, як і в кожного, хто безпосередньо докладав участь, чи нехай ресурсами, чи нехай позицією, чи нехай тим паче відстоював і кому загрожувала небезпека, змінився. І бачу, ці зміни дуже вдалися і по країні сильно, і по молоді. Зараз ці діти абсолютно скажімо так, свободою дій, зі стержнями всередині також більша частина, які не бояться казати своє, які щирі. Мало хто згадує, кажучи, там, наприклад, таку фразу, що змінилося, в якій державі ми жили. Фактично, тоталітарній державі, де все абсолютно було в руках керівництва. Від правоохоронних органів в лапках, судова система і тому подібне, де запросто могли віджати, побити, вбити і все. Нам варто запам'ятати, що чим більший попит на свободу, тим менша її ціна. Якщо виходять десятки чи сотні людей, то відповідно їх вб'ють, поб'ють і нічого не станеться. Якщо виходять мільйони, це стихія, яка ладна скидати уряди, змінювати все на своєму шляху і так само щось робити. А все, що зараз відбувається, це не через те, що ми щось не зробили, революція гідності продовжується, а за наше мовчазне, скажімо так, бездіяльність і тому подібні речі. Тобто все, що зараз відбувається, це через те, що ми не реагуємо на ті, наприклад, події або що відбувається в державі. Ну, і багато людей втомилися. Ну, втомилися, тому що від чого насамперед? Насамперед від чого втомилися? Ну, втомилися ті, що не приймали, скажімо, прямої участі в даних подіях, що зараз розгортаються. То в лапках продовжується, не розгортається, а продовжується. Тобто, і вони не приймали, так як вони сказали, до Збруча дійде, дійдуть до Збруча, тоді ми будемо воювати. І ті самі зараз вони втомилися. А ви, як безпосередній учасник, ви відчуваєте втому, чи що відчуваєте загалом фізично, в контексті 6 років? Фізично, ну, фізично можна, так сказати, підлатати і далі воювати. Тобто ви відчуваєте повну готовність і далі морально, до боротьби? Так. Морально так. Петро, хочу запитати таке. Ми бачили у відеоматеріалі трагічні моменти. Чи відчували ви безпосередньо в цей період страх за своє життя? Ну, знаєте, типу, є
два види, скажімо так, воїнів, які, наприклад, воюють через те, що ненавидять там супротивника, а є, які воюють через те, що люблять своїх рідних і близьких. Мої побратими, які я, які більшість, хто були на Майдані, ними рухала не стільки ненависть до цього режиму, як любов за рідних. Що буде, якщо ми залишимо все, як є, і типу прогнемося, як було до цього роками, поколіннями і тому подібним. Тобто треба діяти, і якось навіть відчуття смерті не сприймалося так. Було відчуття тільки страху, не доведе там Господь здатися або відступитися, чи втікти, як, на жаль. Ну, так само не кожен може вистояти. Багато хто тікало, просто народ в ці дні валив просто звідти дуже часто. І, ну, засуджувати можна, звичайно, але все ж таки кожен робить щось своє. Хтось воює, хтось захищає, хтось допомагає тим, хто захищає. Наразі, ну, якось я не відчував страху за себе. Коли отримав поранення, вдруге же, 18 числа, коли був найбільший штурм, ось, то єдина думка була, щоб ми вистояли, і таке розчарування, що я вже не бойова одиниця, не можу там допомогти побратимам. І вже не за себе тільки думав, а тільки, аби мої побратими залишились живими, і ми вистояли будь-якою ціною, навіть загинути. Найбільше, що переймаєшся, це за свого побратима, який збоку знаходиться. Ось, і ти не боїшся навіть попасти в якесь кодло, типу антимайданівців, чи тітушок, чи беркуту, тому що ти знаєш, що він не відступиться, і ти не відступишся. Краще загинути, ніж покрити, скажімо так, своє ім'я, свій рід, ганьбою, те, що ти здався чи відійшов. Ну, зараз прикро за деяких громадян, які, на жаль, мовчать і навіть бояться. Ми гинули і йшли, як то кажуть, з дерев'яними щитами на кулі, для того, щоб наші громадяни мали відчуття гідності. І тепер деякі бояться відкрити рота, коли в маршрутці лунає мова агресора. Ну, це прикро за таких людей. Ті, хто щось робили і в когось щось перемкнулось, знайшли все ж таки гідність. Ті щось роблять, але, на жаль, багато просто чекає. Чекає і думає, що відбудуться зміни і буде нам стане жити краще. Ми заслуговуємо на ту державу, в якій живемо, і, відповідно, заслуговуємо на все те, що маємо, якщо ми мовчимо. Видно, як відбувається, як збираються от наші тернополяни, наприклад. За одну годину зібралося кільканадцять тисяч біля мерії, коли нас підняли там ціну на проїзд. Видно. Я, мандруючи по Україні, по різних заходах, там, таборах і тому подібне, помітив, де більше пасивних людей, там відбувається найбільші мерзості, там за людей вирішують, і вони, відповідно, інколи і бояться дійсно рота відкрити, бо їх всіх давлять. А ми за свою активність завжди розплачувалися тим, що в нас були найменші бюджети, в нас завжди травля була і тому подібне. Ось, навіть їдучи в громадському транспорті, чи хто багато заступниця, чи за атошника, чи за якісь моральні принципи. Дехто навіть захищає чуже більше, ніж своє. Інстинкт меншовартості грає, на жаль, в багатьох громадян, але я пишаюся тим, що дихаю одним повітрям з тими людьми, які стояли за щось нематеріальне, яке взагалі не можна ні доторкнутися, ні зважити, ні побачити. Це гідність. І, ну, інколи розриває зсередини те, що і шкода, що ці хлопці загинули, а я залишився живий, так, зокрема, мій побратим і земляк Сашко Капінос, Кремінь. Гордість бере за таких людей, і що на 40-мільйонну державу тільки кілька сот людей все ж таки йшли на смерть заради цього. Тому, відповідно, і маємо таку ситуацію. Я гордий тим. Богдане, а ви продовжили свою роботу у волонтерській, зокрема, справі. Чи поділяєте ви своє життя на до Майдану, Революції Гідності і після? Так, звичайно. До Майдану було, так сказати, чесно сказати, вітряне життя. Ну, одружився, там голови, скажімо так, теркани бігали. Незрозуміло напрямки, куди, що, як, де, на чому зупинитись. Сім'я, син родився, і далі де копійку заробитись, по світі їздити. В Польщі був. Тоді, коли вже прийшла Революція Гідності, дійсно я усвідомив, що я потрібний своїй державі. Для чого ця моя дитина,
чи його дитина, чи ваша дитина буде схилятися по світу, щоб заробити якусь копійку. Якщо можна ставити свою державу на ноги, відриватися від такого в лапках сусіда, йти в цивілізовані країни, дружити з цивілізованими країнами, робити з ними економіку, відриватися від Росії, від залежності, від цього всього. І, скажімо так, зараз, чесно кажучи, я ставку роблю на розвиток нашої країни, нашої неньки, ну, не будете владу з державою. О. І це я на них ставлю, на наших дітей, на наших внуків. Тому що людина, яка вродилась в СССР, вона привикла красти, вона не розвивалася ні морально, ні в яких напрямках. Тому що в СССР потрібна була яка людина? Пішла на роботу, попрацювала тих 8 чи 10 годин, прийшла додому, випила 100 грамів, за пивом пошліфувала, лягла і так далі. Тобто там ніякого саморозвитку не потрібно було. Тому що в тій країні СССР, яка називалася, мудрих людей не потрібно було. І от зараз, поки оце покоління не перевимре, буде нам важко, дуже важко. Тим більше з таким сусідом, і тут всередині, навіть у нас в Тернополі, як називають тих і тітушок, і сєпарів, і хто за Росію, і так далі, тому подібно дуже багато людей. І це в більшості пенсійного віку. Наскільки я пам'ятаю, як ми почали волонтерство, збирання там коштів, харчів, одежі для бійців попід магазини, то нас і проклинали, і казали, їдьте за Януковичем, забирайте ті гроші, що він вивіз, і на що вам то, треба до Росії, і з Росією, і так далі, тому подібне, то в більшості були пенсійного віку. Це рік десь була там... Раби імперії. Так, так. Ну, вони виховані в духу раба. Так само, знаєте, є така... Я не релігійний фанатик, ні фанатик ніякої, скажімо так, влади нашої української. Є така притча про Мойсея і 40 років, як він водив свій народ по пустині. Він міг навпоперек через гори за місяць-два їх привезти. Чому? Тому що раба не буде вільної людини. Він вже завів їхніх дітей і внуків, які родилися в вільній, скажімо, країні. Ну, не в рабстві. Так само у нас тут... Поки не переродиться покоління, нам головне втримати нашу державу територіальну цілісність і сказати наші традиції, культуру і нашу слов'яну мову. Назар Войтович – наймолодший герой Небесної Сотні. Увечері 2014 року він вирушив до Києва. І це була його перша і остання поїздка. Більше розкажуть мої колеги. Київ, вулиця Інститутська, 20 лютого 2014 року. Під обстріли потрапили мітингувальники з Євромайдану. Люди гинули від пострілів снайперів. На першому поверсі готелю «Україна» облаштували госпіталь для поранених та вбитих. За цілий день 20 лютого було 47 загиблих. Тоді не стало 17-річного Назарія Войтовича. Це кімната Назарка. З того часу, як він загинув, так воно все і осталося. Просто деякі там його грамоти повісили. І ті речі, які він навчався, там сумка, тубус, картини, такі малюночки, зошити, книжки з коледжу, які він цей год, ми привезли сюди і оставили все. Юрій, батько Назарія, розповідає, пройшло 5 років, а у кімнату, де жив син, йому досі важко заходити. Був комп'ютер, я шукав, де те місце, ще якраз, коли він загинув, то по комп'ютері шукав, коли вже знайшов, то вже старався так. Трошки спокійніше тут так, не заходити так, щоб воно спокійно тут було. У Травневській школі, де вчився Назарій, у 2015-му відкрили музей пам'яті героя. Тут його картини, фотографії, також атрибути з Київського майдану. Ніколи не підозрювали, що ключовим питанням, яке було приурочене створення музею, це є призначення вже документального засвідчення. Імені школа має назву імені героя Небесної Сотні Назарія Войтовича. До нас приходили до школи багато друзів, багато товаришів Назарія. Та й він наш прекрасний учень, якого всі дуже добре знаємо, який всі дуже добре пам'ятаємо, як прекрасну, гарну, світлу особистість. З
створювали музей батько Назарій, а також друзі, родичі і працівники школи. Особливі дні. З самих перших хвилин, як тільки сталася ця трагедія, ми вже були настроєні на те, що наша школа буде носити його ім'я. Адже це геройський поступок, це геройський вчинок і надзвичайно потужний такий духовний знак. Це мистецька резиденція імені Назарія Войтовича. Батько Юрій ініціював такий проект, щоб зберегти пам'ять про сина. Каже, Назарій був творчою особистістю, малював і писав вірші. Резиденція створена для того, щоб приїжджали сюди місці, вони ділилися своїми роботами, своїми думками, і потім роз'їжджалися і доносили по всій Україні. В цьому приміщенні ми маємо майстерню по тканині. Тут маємо такий обшорний станок. Можна печатати, просто вирізається на лінолеуму гравюра і перекручується, маститься фарбою і перекручується. Ми маємо графіку таку. Ми маємо тут гончарний круг, який працює, і маємо муфільну піч, яку випалюємо з глини. Вона підключена, все зроблено в робочому стані. Батько приходить на могилу сина майже щодня. Гроші на триметровий пам'ятник герої збирали люди зі всієї України. Каже, іноді йому здається, що Назарій серед нас. Мені здається, що він десь тут ще є. Може, він тут приходить, може, він тут і живе собі. Богдане, як думаєте, чи розуміє суспільство зараз в Україні, зокрема жителі Тернопільської області, за що боролася Небесна Сотня, за що віддала життя? Той, хто хоче розуміти, він розуміє самих початків. Той, хто прагне до вільного життя, до вільної країни, до вільного життя своїх нащадків, він розуміє з самого початку і далі розуміє. І йому не потрібно пояснювати. Такі люди розуміють, є такий прошарок. Так, якщо підбирати слово, таке саме легке сказати прошарок. Є такі люди, які вважають, що це даремно, думаєте? Вони взагалі не розуміють, для чого це все було. Їм файно жилося. Маємо ще хвилину до завершення ефіру. Ще хочу запитати, як продовжилася ваша боротьба у волонтерській діяльності? Після Майдану підлікував, спілотав здоров'я, зайнявся дітьми тут на Тернопільщині, дітьми, які постраждали батьків на Майдані. Після того одразу, одночасно, паралельно, це вже з сім'єю, почали займатися волонтерством. Була така і є організація «ГО Майдан Тернопіль», тоді я в неї входив і почав займатися волонтерством. Тоді приєднались до самооборони, самооборона. І ще пару громадських організацій створили логістичний центр допомоги бійцям АТО. Тарас Герман надав склади на цьому на Галанті. І там так у нас почався штаб. І під час того ми з Тарасом їздили по півмісяця по сході. Спочатку було так, Тарас їхав, повертався. Тоді я їхав, повертався, і так мінялася ротація. А вже з 15-го з Пасхи почали двоє їздити. Але ми їхали так на півмісяця, на три тижні. Дівчата нам тут дозбирювали, докидали новою поштою. Нова пошта з нами співпрацює, скажімо так, до сих пір. І докидували там по місцях, наприклад, там Щастя, далі там в Бахмут, колишній Артемівськ, в Маріуполь, так по точках, по Волновасі. Розкрили, ми приїжджали тільки бусом, то загружувались і далі хлопцям розвозили. О, у нас там була ціла система вистроєна. Під нас навіть підприємці попросили айтішників, щоб прописали програму. Для того, щоб ми мали повністю облік і звіт, ми можемо навіть на даний час, якщо потрібно, відкрили, показали, от де ваші гроші пішли, оце було закуплено, оце ви приносили, навіть найдрібнішу шоколадку, навіть цукерку. Петро, чи є що ще додати про свою боротьбу? Ну, боротьба не закінчилась, як правило, після тих фізичних поранень і моральних, ну, типу,
особисто в мені щось таке, як водночас було вбите всередині, теж, ну, розчарування, і навіть, якщо чесно, ну, здогадувався, що може бути пролята кров і, типу, що ми можемо постраждати, але якби не вірилось, що може прийти аж таке, ну, масове побоїще і така лвина жорстокість. Ми ніби жили в цивілізованому світі, насправді показалось не так. Мене врятували водночас і табори, на які включився, типу, вишкільні табори, просвітні, відпочинкові різні. Водночас і, типу, робив щось корисне для нації і сам якби психологічно відходив. І дякуючи своїм побратимам, друзям і небайдужим, які включалися і допомагали, і підтримували, то, відповідно, знаєте, я і зараз живий, бо, якщо чесно, часто та ситуація, яка відбувається в державі, ти не можеш все змінити, але картаєш себе. І тому багатьох наших якби притягує алкоголь або там петля і тому подібні нещасні випадки. І тому закликаю людей не, скажімо так, не бути байдужим і включатися в процеси змін цієї держави, а не очікувати, що хтось зробить за вас це все. Змінився і дякуючи небайдужим громадянам і тим нащадкам, і за яких ми боролися, завжди дає такої сили і потуги, що наші пращури проходили набагато важчі часи, і період визвольних змагань, і ті репресії, які були за Совка. Ось, і ці люди витерпіли, а ми маємо свою державу і ще задаємо собі якісь дурні питання, за кого воювати чи що робити. Ну, і для мене це низько, і це говорять тільки несвідомі громадяни. В мене особисто є моя держава, за яку варто боротися і полягати. І навіть якби над Верховною Радою висів би прапор Аквафрешу, це РФ, то це не виправдання для того, щоб капітулювати, а не боротися за свою державу. Я дякую вам і нагадаю, що ми спілкувалися з учасниками Революції Гідності Петром Жовтовським та Богданом Кіндієм. До зустрічі в ефірі.